У четвер, 23 грудня, ми побували у дитячій школі мистецтв на новорічному концерті для улюблених іграшок. Глядачів не було, карантин. Виступали здебільш наймолодші вихованці ДШМ, а в залі їх підтримували улюблені іграшки. Зворушливо. Щоб весь концерт побачили родини, з'явилася ідея зняти повністю концерт силами батьків та викладачів. Тому у залі була творча атмосфера знімального павільйону. Важливий оператор, строгий режисер, а декілька юних ведучих вчили тексти. Та ще й ми з камерою. Так що юні артисти хвилювались, як на справжньому звітному концерті. А ось улюблені іграшки заспокоювали. Thank you.
Концерт у повному обсязі ви побачите найближчим часом на сайті Школи мистецтв. А ще 4 найкращі номера потраплять у заключний концерт на нашому каналі 30 грудня та в наших соціальних мережах. Так що не переживайте і не засмучуйтесь, що сьогодні так коротко. До того ж, ваші улюблені іграшки побачили весь концерт і нам вони по секрету розповіли, що їм все сподобалося.